У мережі користувачі обурилися поведінкою українського боксера Василя Ломаченка після бою з американцем Джейменом Ортісом. Після перемоги українець Ломаченко у своїй промові не згадав про терористичні дії Росії на території його країни. Боксер висловив лише подяку своїм вболівальникам, Богу, своїй команді, менеджеру та родині. I'm happy to come back in the ring and make this a great show. Thank you for support, my fans. I wanna to say big thank you again, Jesus Christ, my team, my father, my manager, all of my team, my family. And I told before, Jermaine Ortiz is a top fighter, he's a good fighter, he understands boxing. Нагадаю, вчора у ніч проти 30 жовтня відбувся боксерський бій між українцем Василем Ломаченком та американцем Джейменом Ортісом. Поєдинок завершився перемогою нашого земляка. Бій тривав усі 12 раундів. Здобути перемогу вдалося завдяки очкам, рішенням усіх трьох суддів. До слова, Ломаченко повернувся на ринг після майже 11-місячної перерви.